рамках цієї програми, я пропоную вашу увагу. Ну, вибачте за нескромність, почну з власної імпровізації, яка називається «Надвечір'я».
цими днями ми прощаємося з геніальною людиною, з видатним митцем. І все, що можна було тиснути в ті рядки, не було жодного найвагомішого і найзручнішого звання у Анатолія Тимофійовича Авдіївського, якого він не мав. Але, на мою думку, окрім цього, ми повинні не забувати, що він абсолютно по праву може вважатися і повинен вважатися один із тої когорти, яка називається «Великі українці». Отже, пам'яті Анатолія Авдіївського, Володимир Підгорний, Подгорний, повітря на країні.
чотири частини із ретро сюїти. Thank you.
учасник вже абсолютно законно, можна і треба вважати сучасним класиком українського, як мінімум баяну, Віктор Власов, «Свято на Молдаванці».